Заговорили, оскільки вже про житло. Ні, давайте про житло пізніше. В нас в п'ятницю має відбутися виконавчий комітет, на якому розглядатимуть питання про підвищення вартості проїзду. Нам про це вчора по секрету сказав Іван Велійка. Ухвалять рішення про підняття вартості? Не зовсім мій профіль, насправді. Ну, точно знаєте. І я не є членом виконавчого комітету, тому рішення буде прийматися безпосередньо на виконкомі. Є обставини, пов'язані з суттєвим здорожченням вартості палива. Я думаю, що на виконавчому комітеті будуть представлені відповідні розрахунки, буде обговорення. Наскільки мені відомо, ви згадували пана Велійку, так? Наскільки мені відомо, то перевізники пропонували набагато більший 17. Тариф. Так. Тому я думаю, що буде пошук якогось компромісу, але закривати очі на те, що паливо так суттєво виросло, не можна. Тому тут є два варіанти. Або приймати рішення по тарифу, або суттєво скорочувати кількість маршрутів, чи, скажімо, там тривалість їхнього виходу. Або, як сказав Іван Велійка, зупинити громадський транспорт. Ну, зупиняти міська рада цього не допустить, тому що там суттєву частину ринку займає комунальне підприємство, тобто мешканці можуть бути спокійні, транспорт буде їздити. Потім просто в якому обсязі хотілося б, щоб це було повноцінно. Ну і повертаючись тепер до житла для внутрішньопереміщених. У нас є три модульні містечка вже на сьогодні. Це Наукова, Стрийський, як він правильно називається, парк, Стрийському парку і Насихові. Так. Але ми знаємо, що міська рада зараз розглядає проект реконструкції Народного дому у Великих Грибовичах. На якому етапі цей проект і коли можна очікувати, що туди можна буде заселити перші сім'ї? Ну, дійсно, ми рухаємося кількома напрямками. Перший – це так зване там тимчасове модульне житло, щоб банально певній кількості переселенців дати якісні умови проживання. Це є околиця Стрийського парку, це є вулиця Пулюя і це є Сихів. Так само ми зараз вже в активній фазі будівництва так званого соціального гуртожитку для вагітних жінок, переселенок, які прибувають, які проживають зараз в місті Львові. Це буде на вулиці Над Джерелом. Там доволі, ну, це буде дерев'яний будиночок, два їх, такого комфортного, в комфортному, скажімо, можна буде переживати набагато в комфортніших умовах проживати. А це тимчасово. Так, ми розуміємо, що тимчасового не може бути багато. Тому другий напрям, над яким ми працюємо, це є, власне, так як ви згадали, в Грибовичах Народний дім. Тобто ми беремо ті будівлі, які, скажімо, є капітальні в місті Львові, і аналізуємо з точки зору можливості, щоб їх закінчити і пристосувати для проживання переселенців. Тому одне питання – це є Народний дім в Грибовичах, але ми розглядаємо ще цілий ряд інших будівель, які би можна було, скажімо, цей період закінчити, використовувати для переселенців, а потім вони будуть служити громаді міста Львова. Приємно, що наразі на всі ці проекти, які ви озвучили і про які я говорю, нам вдавалося знаходити фінансування різних міжнародних громадських організацій. Тому наразі з бюджету міста Львова фактично витрачаються кошти тільки там на забезпечення благоустрою або там, скажімо, там підведення комунікацій. Тобто там левова частка тих витрат – це є донорські кошти. А з іншими проектами, такими як Великі Грибовичі, і так розуміємо, що це, ну, очевидно, народні доми в інших населених пунктах громади або якісь установи, то це також будуть грантові кошти, чи все-таки доведеться з міського бюджету шукати? Наприклад, по Народному дому в Грибовичах, то в нас є домовленість з такою організацією, яка називається GIZ, які висловили готовність надати грант, знайшов в гривневому еквіваленті, це буде близько 5 мільйонів гривень. Ще десь так само треба знайти, тобто ми будемо шукати ще якісь додаткові кошти донорські, якщо ні, ну тоді я думаю, що це окей в такому, такій пропорції навіть з міського бюджету профінансувати. По інших так само ми будемо шукати можливості фінансування з третіх осіб. Тобто, в принципі, зараз і є такі можливості, ми звертаємося, постійно комунікуємо. А скільки таких об'єктів вже підшукали? Ну, в нас є такий, знаєте, робочий список близько 20 об'єктів. Так, які ми зараз опрацьовуємо, бо там є цілий комплекс питань, там що там з землею, по містобудівній документації, стан готовності. Наприклад, те, що можу, скажімо, анонсувати, що
виглядає вже цікаво. Це є в районі тракту Глинянського. Там колись в 90-ті роки такий мали будувати житловий масив. Якось він називався там Лисиничий 282. Ну, угу. Можу здурити частково. Але там є дві будівлі, які фактично мають 8 з 10 поверхів готові. І їх треба тільки закінчити. Тобто ми попередньо провели аналіз, вони є в нормальному стані. Тобто, в принципі, їх можна закінчувати, вкласти кошти, використовувати зараз там як соціальне житло, яке буде у власності місця для проживання переселенців. Коли вони повернуться додому, то це буде якби вже такий соціальний фонд міста, який можна буде використовувати для чи для оренди, чи там чи продати в подальшому. Тобто будемо думати. Угу. До Мольдених містечок повернуся. Чи будуть пробувати ще ставити якісь? Тобто є три, але людей багато. Доколи можна використовувати ті модульні містечка? Ми розуміємо, що там взимку точно неможливо жити, але там розуміємо вересень, жовтень. Які вже виявили проблеми з експлуатацією? Ці будиночки, це є подарунок польського уряду. Це 350 модульних будиночків для проживання більше 1000 людей. З точки зору комфортного проживання, хотів би сказати, що там є доволі висока якість. Так, там є і, скажімо, там і меблі, і постіль, і миючі засоби, ну, зрозуміло, санвузли. Навіть ми додатково встановили там пральні машинки, сушарки, забезпечуються люди харчуванням. Так, дійсно, якщо говорити про зимовий період, то, скажімо, ну, очевидно, це буде менш комфортно з точки зору, скажімо, навіть тої обставини, що санвузли, вони є якби окремо. Mm-hmm. Так, тобто це окремі блоки. Потрібно виходити із помешкання. Потрібно виходити, і тут, скажімо, ну, це не дуже приємно з точки зору, там, коли буде зимно. Хоча опалення можливе, там є електричні батареї в тих будиночках, але оця обставина заставляє нас думати про те, що цих людей ми будемо шукати варіант десь переселення в інші місця, ну, звичайно, якщо вони не повернуться додому. Або так само опрацьовуємо інший варіант, це, скажімо, ну, бо це такі, знаєте, модульні будиночки, які можна переставляти. Тобто думаємо над тим варіантом, щоб спланувати розташування тих будиночків таким чином, щоб прохід до санвузлів не конче був через вулицю. Це можливо. Це можливо, бо, наприклад, ми просто це робили дуже швидко. Це треба було вже зробити. Наприклад, наступні там наша комунікація із міністерством, із польською стороною, тобто говорить про те, що насправді можна там при невеликих, скажімо, там додаткових витратах це спланувати ще в кращий спосіб. Ці будиночки вони вимагають і світла, і водовідведення. Хто платить за послуги? Вони вимагають, і там це йде мова і водопостачання, каналізування, світло внутрішнє, світло зовнішнє. За це платить міська рада. Тобто ми визначили рішенням виконавчого комітету, визначили комунальне підприємство, яке, власне, утримує, забезпечує утримання, і це їхня функція. Ми вважаємо, що це наш обов'язок допомогти людям, які потрапили в такі складні обставини. Теоретично 1 вересня має розпочатись навчальний рік. Теоретично він має бути фізично в школах. Скільки людей треба соціальної інфраструктури Львова переселити куди, щоб вони жили? І чи це реально зробити за 3 місяці? Дуже правильне питання. Ми собі поставили таку задачу, щоб до 1 вересня створити умови, коли в школах, в навчальних закладах можна було, власне, відновити навчальний процес. Так, якщо говорити з точки зору кількості, то наші такі підрахунки, ну, бо насправді цей процес є динамічний, і ми бачимо, що зараз там певна частина людей, вони там чи повертаються додому, чи, можливо, хтось там навіть і за кордон може ще виїжджати. Тобто, насправді, кількість людей в навчальних закладах зменшується. Наші підрахунки говорять, що близько 3000 домогосподарств, сімей, що їх треба буде станом на вересень, місяць десь переселити. Це досить є непроста задача, якщо чесно. Так, і, власне, вона буде вирішуватися в різний спосіб, в тому числі те, що ми говорили, це тимчасове житло, воно вже є, так, воно вже використовується, але оці реконструкції,
Так, так само ми сподіваємося, що буде працювати над даним питанням обласна військова адміністрація, тому що є багато приміщень, гуртожитків, які є в державній власності. Це так само слід робити. Угу. Тобто спільними зусиллями, я думаю, що це можна зробити. Але що я хотів би сказати, що глобально, якщо дивитися на ту ситуацію взагалі по переселенцях, по забезпеченню людей житлом, ми розуміємо, що ті варіанти, про які ми говоримо, вони якби є все одно тимчасові і такі якби нагальні, що треба робити вже. Але глобально все одно треба думати над тим, щоб забезпечувати людей, і львів'ян, і тих, хто до нас приїхав, і тих, хто захоче тут лишитися, якісним житлом. Uh-huh. А для того однозначно потрібно, щоб була якась державна програма, uh-huh. іпотечна, для того, щоб людина могла під невеликий відсоток, маючи роботу, собі це житло придбати, і тоді в такий спосіб воно буде вирішуватися. Окрім того, буде мати позитив в тому, що будівельний ринок запустимо, і це буде... От, я вас хотіла запитати якраз про будівельний ринок. Я щодня їжджу попри будівельний майданчик в одній із громад, яка межує біля Львова, і там роботи не відновились. І з того, що ми бачимо і говоримо зі своїми колегами у Львові, також дуже багато об'єктів, які почали будувати, ще поки що не відновлюють роботи. Ви спілкуєтеся із будівельниками щодо відновлення робіт? Угу. Багато хто повкладав кошти у квартири, чекає на них, і здача мала бути вже давніше, а все затягується і затягується. Так, звичайно, я постійно спілкуюся з будівельниками, ми якби на зв'язку. У мене трошки інша інформація. Дійсно, перший період, коли там почалася війна, всі були в шоці, всі зупинилися, це природньо. Якщо брати на сьогоднішній день, то я спеціально просив нашу міську інспекцію архбудконтролю, щоб вони зробили такий якби моніторинг з будівництва в місті. То ту інформацію, яку мені надали, говорить, що там плюс-мінус 80% забудов там відновили роботи. І насправді те, що я спілкуюся, те, що я бачу, це підтверджую. І тут якби є дуже просте пояснення. Тобто кожен забудовник хоче закінчити те, що він почав, так? Для того, щоб, по-перше, виконати свої зобов'язання. А по-друге, знаєте, переважно дуже часто гроші ж платяться наперед, і забудовник розуміє, що ті люди, які там щось заплатили, вони ж моніторять, вони дивляться. Якщо вони не побачать, що є активні там чи менше, але що роботи відбуваються, то вони завтра прийдуть під офіс і будуть там, наприклад, ставити питання. Тому є різні, звичайно, але переважна більшість забудовників є тверезі, і вони розуміють, що це в їхніх інтересах продовжувати будівельні роботи. Бо якщо їх не буде, і люди, наприклад, мають право ж попросити назад свої гроші. А якщо це не буде масового характеру, то це буде біда. А як із стандартами будівництва, які виконавчий комітет міської ради ухвалив щодо кімнат захисту? Вони мають теж ефект зворотньої дії? Ті будівництва, які ще зараз не завершені, у них будуть вимагати зараз якісь, принаймні, кімнати не в кожній квартирі організовувати, але десь облаштовувати заднім числом? Я ще уточнюю, який правовий статус має цей документ для майбутніх будівництв? Чи зможе просто забудовник сказати, поки ДІАМ не визначає, поки немає державних рішень, я не роблю і все? Ви знаєте, рішення виконавчого комітету, воно має загальну обов'язкову силу на території міста Львова. Така є норма закону про місцеве самоврядування. Ясно, що є інше там законодавство державне, ДБН, які там свій час там виписали повністю в інтересах забудовників. Але крім юридичного аспекту, є ще моральний. Я думаю, що переважна більшість забудовників мають розуміти, що це є їхня відповідальність. Не дай Бог, станеться якась біда, якийсь удар, і хтось загине через те, що не були виконані ці рекомендації по безпекових питаннях. Це буде неправильно. Тому я думаю, що розуміння в більшості підприємців буде. Наприклад, виконавчий комітет прийняв це рішення, це ще було 2 тижні тому. Так, там було питання про укриття якісні, так, які би мали бути, і про безпекові кімнати. Наскільки мені відомо, там через тиждень після цього вже ми почули про те, що держава, скажімо, як мінімум в частині укриттів, вона з тим погодилась, і це вже буде десь на загальному державному рівні
так само прийматися. Я думаю, що так само прийде так само усвідомлення і про тих по цих кімнатах захисту. Без захисту, так? То тому що, ну, це правильно. Тобто, насправді, це там невеличке здорожчання, яке буде, воно точно вартує людського життя. Угу. Ринок, там, де нормальний бізнес працює, зрозуміло, як він реагує, як працює, але є ті, хто любить щось незаконне будувати, як і до, так і після. Яка ситуація з незаконними надбудовами, добудовами? За як це зараз відслідковується? Чи є якісь нові судові позови? Насправді, якщо брати там практичну площину і юридичну, якщо брати в практичній площині, то до честі там більшості там чи фізичних, чи юридичних осіб багато випадків самовільних будівництв ми не бачимо. Тобто, ну, все-таки це добре. Але, скажімо так, якщо, знаєте, щось поміняється, то буде проблема, тому що держава прийняла рішення про заборону на воєнний час будь-яких перевірок, будь-яких, та в тому числі це стосується архітектурно-будівельного контролю. Тому якщо будуть якісь незаконні будівництва, то в цей спосіб відреагувати швидко ми не зможемо, не буде правової сили. Треба буде думати тоді про якісь там суд, ну, звертатися в суд, щоб суд зобов'язав зупинити незаконні роботи. Це складніше, це довше. Тому тут руки до нас будуть трохи зв'язані, але ми розраховуємо, знаєте, на таку якусь доброчесність і розуміння, бо що займатися дурницями в воєнний час неправильно, особливо. На Марсовому полі мають збудувати меморіальний комплекс Героїв України, оголосили конкурс. На коли плануєте, що у вас будуть результати і почнуться роботи? Я думаю, що це треба робити швидко. Рішення ось стільки було прийнято. Зараз наше управління архітектури опрацює технічне завдання, вихідні дані. Я думаю, що там десь вже в наступному місяці ми цей конкурс оголосимо і до кінця місяця мали би отримати результат. Тут тягнути, ну, не можна, бо це є там архіважлива справа. Держава роздумала над тим, щоб викуповувати квартири для переселенців, давати тимчасове проживання, потім залишати свій фонд. Чи є, можливо, таке ж рішення, чи можливе таке рішення від міської ради, щоб викупити якусь кількість квартир, там одно-двокімнатних, ось, а в майбутньому мати їх там олімпійцям вручати, так як вручили тим, що були в нас в Токіо, чи іншим соціальним категоріям? Ви знаєте, ну, якщо, умовно кажучи, взяти кількість переселенців, яких ми маємо у Львові, і там розглядати варіант викупу для них житла, то, ну, для всіх це забезпечити це буде нереально, бо це є велика кількість і це є великий обсяг коштів. З іншого боку, обирати кому давати, кому не давати, мені здається, що це з точки зору і, ну, організаційної, з точки зору фінансової, то це є насправді проблематичне рішення. Мені більше, скажімо так, імпонує цей варіант, який я вважаю більш реалістичним. Тобто зрозуміло, що, скажімо, там до початку опалювального сезону, який буде, скажімо, збудувати в достатній кількості капітальне житло. Там була ідея, давайте ми в кожній області побудуємо там 100 тисяч метрів житла і дамо переселенцям. Знову ж таки, цього буде недостатньо. З іншого боку, суто технологічно до цього часу збудувати можна, ну, так, я вам так скажу, по-перше, дуже проблематично, а якщо там, скажімо, це робити, то це буде неякісне житло. Ми не зацікавлені, щоб в місті Львові будувати житло неякісне, яке потім буде тут знаходитися. Тому я особисто розглядаю більш реалістичним варіант оренди, коли держава створить дійсно якусь таку програму і на цей перший період просто тим людям, які потребують, просто оплачувати оренду, яку вони собі знайдуть в існуючому житловому фонді. А, до речі, щодо цих будиночків на тракті Глинянському для вагітних жінок, вони забезпечать усю потребу? На яких умовах буде обиратися? Кому можна туди заїхати, а кому не вистачить місця? Ну, там в цих, це буде такі дві будівлі, які будуть розраховані на 120-140 жінок. Угу. Тобто, якщо говорити станом на сьогоднішній день... Це зараз ми бачимо на екрані, як вони... Роботи тривають, так? Так, це мій пост сьогоднішній. Угу.
то станом на сьогоднішній день цього буде достатньо. Так? Ситуація може помінятися, бо знову ж таки хтось може повернутися додому чи виїхати на інше місце проживання, але ну, як мінімум, там значну частину жінок ми забезпечимо, і ми собі ставимо задачу, щоб це було такого трошки, ну, зважаючи, що це соціальна певна категорія, і для таких жінок важливо мати кращий комфорт, це буде вищої якості, кращого комфорту, звичайно, там з якісними санвузлами. Мало того, ми собі мали сьогодні там нараду, ми собі поставили там таку задачу, що ми хочемо не просто ці будиночки поставити, а ми хочемо освіжити взагалі цей мікрорайон. Тобто там буде зроблена покращена дорога, там буде зроблено тротуар, якого не було, там буде облаштована нова зупинка громадського транспорту на вулиці Тракт Глинянський. Мало того, за тими будиночками там така є зелена зона, яка, ну, природня зелена зона. Так? Тобто ми хочемо її з одного боку зберегти, а з іншого боку доповнити, зробити доріжки. Для того, щоб вагітним було комфортно гуляти, щоб могла швидко доїхати, якщо треба буде терміново в пологовий їхати. У мене є ще коротке питання щодо іншого архітектурного конкурсу. Оголосили всеукраїнське щодо будівлі на проспекті Свободи 11. Щодо ви так дивитесь, ніби не знаєте. Всеукраїнський конкурс щодо реконструкції, реставрації будинку на проспекті Свободи 11. Це та будівля, яка прилягає до одного із відомих готелів у Львові. Кутова. Я просто не знав, що вже оголосили. Тобто, так, знаєш, рішення таке було прийнято. Вже оголосили цей конкурс. Ви знаєте, чого там не можна буде змінювати і яка поверховість цього будинку має бути? Дивіться, я, по-перше, хотів би сказати, що, в принципі, оцей напрям проведення архітектурних конкурсів, який був започаткований нашим управлінням архітектури, і, зокрема, Антоном Коломійцевим, він себе повністю виправдовує. Навіть якщо взяти сусідню будівлю, так, на Дорошенка 2, яка зараз вона вже на стадії завершення, то вона так само, була спроєктована за результатом архітектурного конкурсу, і ви можете побачити, що насправді воно нормально там вписалося. Якщо говорити про цю бокову будівлю, я не готовий вам там говорити конкретно по якісь там, знаєте, чіткі там стільки-то метрів. Наскільки мені відомо, то це має бути в межах там поверховості тих будівель, які знаходяться з одного і з другої сторони. Тобто, звичайно, що, ну, в принципі, якщо говорити про центральну частину міста, то це має бути збалансовано, і то не може бути там якийсь, знаєте, прищ. У нас, в принципі, не залишилось ефірного часу, але три питання про децентралізацію я мушу вам поставити, тому прошу дуже коротко. Це святе, враховуючи, що ви вже сьомий рік активно займаєтесь. Перше, з'явилася інформація, що Конституційний суд буде розглядати питання реформи децентралізації по факту в закритому режимі. Що говорить місцеве самоврядування? Чи є ризик, що Конституційний суд опять щось чудить і нам повернуть цю реформу назад? Ну, мені здається, що це просто буде така, знаєте, не просто деструктивна річ, це просто буде якась вже проти держави атака, тому що адміністративний устрій, там, чи, мовно кажучи, фактичний адміністративний устрій, він вже почав діяти, почав працювати, вже відбулися всі перереєстрації, всі зміни. І скасувати це просто воно привнесе повний безлад. Mm-hmm. Це точно буде на руку виключно ворогу і окремим індивідам, яким нема чим зайнятися, вони бавляться в політику. Що з львівською агломерацією? Зараз ведуться останні три місяці якісь переговори, домовленості, все-таки зараз би в критичній ситуації всі агломерації, можливо, було би легше працювати? В останні три місяці всі громади займаються двома речами ключовими. Це щоб забезпечити належне функціонування і господарку в своїх громадах. І друге, щоб допомогти нашим військовим. Угу. Тому, ну, знаєте, і всі спілкування, в тому числі з навколишніми громадами, вони якби відбуваються стосовно цих двох тем. Тобто переможемо, закінчиться війна, повернемося до роботи над формуванням львівської агломерації. Це, до речі, той ефір громади, який так і не вийшов через війну. І крайнє питання, проект закону 7269, що з повноваженнями обласних рад, ваша точка зору, обласні ради діють, не діють, повноважні, неповноважні, чи все перейшло до військових адміністрацій?
Нагадаю глядачам, що ви ще депутат Львівської обласної ради. Дивіться, я як депутат Львівської обласної ради підтримував первинну редакцію цього законопроекту, яка говорила про те, що на час воєнного стану повноваження обласної ради мають бути передані військовим адміністраціям. І я вважаю, що це абсолютно нормально, тому що, знаєте, є пріоритети. І на цей час ключовий пріоритет – це є дисципліна, порядок, перемога. Це можна забезпечити тільки нормальною, нормальним управлінням, нормальною координацією і якимось, знаєте, таким лідерством відповідальним. Тому я був за те, щоб і військові адміністрації, і міські голови отримали посилення повноважень. На жаль, в кінцевій редакції там свої були політичні консенсуси. Цей закон, в принципі, в більшості, ну, скажімо так, його вихолостили. І якщо говорити про обласні ради, можна дискутувати стосовно того, де стоїть кома, де стоїть крапка. Я не займався цим аналізом особисто. Я вважаю, що суті це не міняє. Тобто обласна рада 3 місяці не працювала, нічим не займалася. І я не бачу, насправді, що би вона мала робити. Я вважаю, що це є добре. На цей час будь-яка політика, вона має бути взагалі в стороні. І це взагалі не є важливо на сьогоднішній день. Якщо говорити про функціонал, то ви знаєте, що там ключові бюджетні повноваження, вони і так є передані військовим адміністраціям. Все інше, ну скажіть мені, які такі важливі питання конче потрібні для того, щоб прийняти на рівні області. Тобто все, що для країни зараз важливо, здійснює армія, місцеве самоврядування, громадянське суспільство. Все інше треба забути, відкинути в сторону. Любомир Зубач, заступник міського голови Львова з містобудування і депутат Львівської обласної ради. Дякую вам за розмову. Слава Україні! Дуже.